Сяючі гойдалки на Грецькій площі в зазнали нападу вандалів. Камери відеоспостереження зафіксували компанію молодих людей, які вирішили покататися на гойдалці. Один з хлопців так захопився, що в прямому сенсі почав стрибати на атракціоні. Після декількох невдалих стрибків частина гойдалки відламалася, і компанія почала тікати. Нагадаємо, лед гойдалки встановили минулого року в межах проєкту переможця громадського бюджету. Атракціони обійшлися в майже 5 мільйонів гривень.